Шукає партнера Міхаль Фолтін. Анкудінов виводить. Анкудінов. Анкудінов. Викидок. 2-2. 2-2. Анкудінов вище воріт. Шайбу. Вище воріт. Пробив. Ну і потім вже Шейн Хефернан у пусті ворота шайбу закинув. 2-2. 2-2 рахунок. Бачимо ще раз. Анкудінова вивели. Навіть не вище повз ворота шайба пройшла після кидка Анкудінова. Ну і потім вже Хефернан добив шайбу у пусті ворота. Не очікував такого Кирило Кучер.